Смертельне ДТП сталося і на Вінниччині у місті Бершадь. Водій мотоцикла не впорався із керуванням та на шаленій швидкості зіткнувся із автомобілем «Форд», який у цей час здійснював маневр повороту. За кермом двоколісного транспортного засобу був 22-річний водій. Від отриманих травм хлопець загинув на місці автопригоди. За кермом автомобіля перебував 19-річний житель Бершадського району. Водій залишився неушкодженим. Причини та обставини аварії встановлюють у поліції. Водій мотоциклу під час руху по дорозі не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем «Форд», який в цей час здійснював маневр розвороту. Ушкодження, отримані потерпілим, виявились несумісні з життя. Він загинув на місці події. За даним фактом поліцію розпочато кримінальне провадження.